Додому із золотими медалями. Жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток стала чемпіоном Європи. Відрив від найближчого суперника Білорусі склав понад 20 очок. З якими емоціями українські спортсменки повернулися на батьківщину? Які завдання перед собою ставлять надалі? Дивіться в сюжеті. Виснажливі тренування. Дівчата готуються до чемпіонату Європи. Сльози поразки суперниць. І насолода від довгоочікуваної перемоги. Жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток повертається на батьківщину зі званням чемпіона Європи. Відрив від суперників вагомий – 20 очок. Крім того, наша збірна перша в медальному заліку. Команда наша виступила досить успішно. У особистому заліку у нас 4 золотих, 1 срібна і 3 бронзові нагороди. Золото виборола й 16-річна Антоніна. У боротьбі дівчина вправляється більше 5 років. Своїм результатом спортсменка задоволена, але запевняє, без підтримки своєї збірної нічого не досягла б. Соревнования прошли хорошо, ну, мы друг друга поддерживали, вот голос сорвало. Первую схватку боролась с болгаркой, потом, ну, так быстро отборолись. В принципе, зарубилась, ну, только с турчанкой, так, ну, мы два периода с ней проборолись. Чемпіонат Європи з вільної боротьби серед кадеток мав відбутися в Києві, але його несподівано перенесли. Скоп'є, Македонія, з причин того, що Росія подала про те, що ми не можемо їх забезпечити охороною, такими різними речами, перенесуть за змагання. Утім, підтримали наших спортсменок на рівні. Дуже приємно було, коли грав наш гімн України, і ми всі разом співали і підтримували один одного. Сама найбільша підтримка була це в Україні. У боротьбі за золото Соломія зійшлася у двобої з росіянкою і перемогла її. Дістати медалі на чемпіонати Європи непросто, запевняє Соломія, адже молодим спортсменкам доводиться поєднувати кілька справ одночасно. Ми якось змішуємо навчання з цим спортом. Насправді це є нелегко, але ми стараємось. А старатися справді потрібно, адже попереду в спортсменок чемпіонат світу та Олімпійські ігри. Мета українок одна – перемогти. Подальші плани – стати олімпійською чемпіонкою. Поліна Спасенко, Наталя Шумакова, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер».